15-річний Микола Бевзюк у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії перебуває другий день. Спочатку була дуже висока температура, потім вирішили, що треба лікуватись, лікували ангіну, але безкорисно, тому що потім почалася рвота, сильний головний біль, і тепер ми тут. Лікарі сказали, що цю інфекцію дуже важко підхопити, і просто де хочеш, можна це зробити. Хлопець додає, що, за словами лікарів, його стан покращився. Нема такого сильного головного болю, і температура вже стабільна, 37. Кількість пацієнтів з діагнозом гострий менінгіт серед дітей у цьому місяці збільшилась, каже завідуюча дитячим відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга. З початку липня на сьогоднішній день у нас знаходиться 5 дітей з діагнозом гострий менінгіт. Якщо брати аналогічний період минулого року, то за весь липень у нас лікувалося 3 пацієнтів. З чим це пов'язано? Як правило, це такі сезонні менінгіти сирозні, які викликаються ентеровірусами. Захворювання на сирозний менінгіт переважно викликається вірусною інфекцією. Лікарі просять батьків у такому випадку не займатися самолікуванням, каже завідуюча дитячим відділенням інфекційної лікарні. Що хочеться сказати батькам? Шановні батьки, якщо ви бачите, що у вашої дитини такі симптоми, як головний біль, повторна блювота, підвищення температури тіла, загальна слабкість, не гайте часу, звертайтесь до фахівця, тому що вашій дитині потрібна вчасна діагностика і допомога. Стосовно дорослих хворих на менінгіт, їх у стаціонарі наразі 2. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини.